мы знову виїхали на Грибизну той сей. Ті самі міста, той самий ліст. Трошки вже назбирали, так що зараз будемо пробувати настроїти глаз на гриби. І будемо їх збирати. Так що дивимося. Дивимося? Так. Ну давайте. Настроїмо глаз та підемо збирати грибочки. Поєдиний, так? Да? Так. Да. Поєдиний і закаємося. Все, поїхали. Перший такий наш красавчик білий гриб. Ох, і гарний. Ох, і на твій все може. Простенький. Отлично. Що там? Це хорошо. Ось і у мене є. О, такий грибунка. Один-один на той сюди. О. Приємно в руки взяти. Як кажуть, візьмеш в руки, маєш вещ. Красота! Розказуй, що тут в тебе. Білий грибочок. Та йди. Точно. 2-1. 2-1. Як мені тебе догнати, не знаю. Молодець. О! Є красавчик. Угу. Білий. Білий красавчик. Оп. Трошки, да. Найшов. Ось такі кнопики вилазять. Отлічні. Горішки. Який тугенький. Ой, йо-моє. А як я його прозівав? Як я його прозівав? Не знаю. Ну це. Да. Красота. Можеш. Можу, звісно, бачиш? Угу. Шукаємо далі. Там у них три полічка. Так, хороші каштанчики. Оп. Так, йдемо далі. О, наточка, і в мене є. Що, 3-3, так? Да? Ой, блін, диви який. Вообще красавець. 3-4. Що ти кажеш? 3-4. Ну ти можеш. Ніяк не можу обігнати. Ох, і нато. У мене ось такий стоїть. О, це він. Оце він. Оце білячок.
Да, такого не спутаєш. Отакий чудовий гриб. Отакий стоїть маленький кнопік. Прекрасний. Маленький, да? Да, маленький. Красота. Так, друзі, полянка. Да, полянка у мене. Полячків. О, ти хороша поляночка. Така весела. Каштанчиків. Таких хороших, ой, які стоять. О, які прям гарні. Ту-ту-ту-ту-ту, ага. Ось це бачив. Так, ще. О, це була гарна полянка така. Півідра є. Ось. А ти його не бачила. То що ти його сорвав уже? Звісно. Ти ж перший же з ним. Маленький, гарненький, білий грибок. Біля нього, рядом, уже не маленький полячок. Красота. Як каштанчики. Угу. Хороші. О, які стоять красиві взагалі. Так, так і так. Ось ще один стоїть. Симпатюля. Натуся. Нам, кажу, і тут хорошо. Отакі. Біленькі. Опа. Ось такі біленькі грибочки. Красота. Поняв? Як треба. Красота яка. Ось він стоїть, який грибок. І так, зараз ми палочку віддай. О, ось і він. Ось такий гарний білячок.
Да. Та ти що? А чи ти мовчиш? Ховаєш все по карманах? Ні, я дивлюся, чи білий, чи не білий. А, ну. Так відкритий він так, що я думала, що він взагалі зірваний. Понял? А? Да. Білий, красивий. Молодець. Не відстаєш від мене. Знову такий малючок. Малючок, білячок. Такий красунчик. Гадний у неї який, да? Глибочок такий хороший. Зараз будемо його доставати. Які чудові поляки вилітають. То там, то там. Такі гарнючі. Хто тут затаївся? Затаївся. Біленький грибочок. О, такий красунчик. Біленький, гарненький, чистенький. Пропустили його сьогодні. Шла, грибок нашла. Грибочок нашла. Молодець. Да. Ти сьогодні по білих виступаєш. Маленький, ну. Гарненький. Молодець. Одні біленькі збираємо, Туся. Молодець. Як тобі погодка, Туся? Третій там. Сухо, жарко. Грибів повно, особливо білих. Ходимо по лісу, балдіємо. Фух. Ось стоїть, дивись. Дружбанчик, ось. Ну, така у нас сьогодні грибалочка. Ходимо собі, шукаємо грибочки. Красота. Козлят під дубнів. Це просто мішками можна збирати. О, якийсь горбик наплувся. 100% білячок. 100% красавчик. О. Такий гарний білий грибочок. Так потрошку і наскубем. Ой, який. Любо глянуть. Так, що далі? Да? Що там тебе є? Трішечки. Да?
Молодець. Красиві. Красиві. Полячки. Ой, у мене є. Я от думаю, верну собі, тому що він там робить, як тут хоч не людина, так тут думаю. Є полячок. Он ще один бачу. Там вовсе, хто би кого нема, то так. Десь тут Вітя дзвонив йому. А сітка там, да? Тут теж. Стільки що бачив її. Хто б сумнівався? Ух, йо-моє. Оце він, звісно, да. Який красавчик. Це він. Оце білячок. Хороший, молодець. Смотри, жарко. Пройшло скільки людей. А Натуся знайшла. Молодець. Ідемо далі. Від нього сидів. Так, так і так. А ну-ка, ну-ка. О, такий гарний красень. Виріс. Ось у людей під забором, можна сказати. Метрів 20-30 максимум. Отакі грибочки ростуть. Красотень. Ось ще один рядом. Трошки меншенький, але є. Знайшов полянку грибів у людей під хатою. Може прогонять, а може ні. Не знаю, зараз буду вирізати їх. Такі хороші полячки. Просто прекрасні стоять. Прямо під двором людей. Ось такі грибочки ростуть. Красотень. Так, дивимося. Збираємо грибочки такі. У людей під забором. Прекрасні полячки такі. Такі прекрасні полячки ростуть людей під забором. Ну, будь ласка, ось вам і всі діла. Ось машина стоїть. Ось люди живуть. А ось білий гриб живе. Такий чудовий білий гриб. Блін, було два. Стало півтора. О, ще мало достав. Це і все. Ростуть людей під забором. Такі красені. Отакий красень. Білий гриб.
Кукуха просто, да? Кукуха. Насобирал, да? Да, вот такой наш улов на две семьи. На цей раз хвати зовсім. Бо ще треба переробити. Закатати. Роботи на посити екрані. Так що ми довольні. Все у нас вийшло. Грибіна вбрали. Не відпочили, а заморилися. Всім пока. До скорих відосів.